Підвищення якості освіти чи економія районного бюджету? Діти чи гроші? Що насправді хвилює посадовців Миколаївського району? Це намагались з'ясувати наші кореспонденти. Цього тижня в Миколаївському районі вирішувалась доля одразу двох шкіл – Петрово-Солоницької та Петрівської. Обидві малокомплектні. В обох навчаються діти з 1 по 9 класи. І рівень обох управління освіти райдержадміністрації мало намір понизити з 1-2 ступеню до 1-го, тобто залишити в школах тільки учнів початкових класів. Усіх інших перевести до шкіл у сусідніх селах. Рішення мали прийняти депутати райради, але на заваді встали батьки. Чи підтримали їх депутати – дивимось далі. Ми підемо на крайні, ми будемо і прокуратуру, ми до президента дійдемо. Підемо, перекриємо. Наступний наш крок – перекроємо трасу. Це так мешканці Петрівки готові боротися за свою сільську школу, в якій навчаються їхні діти. Тиждень тому вони дізналися, що районна рада за ініціативи Миколаївської райдержадміністрації розглядає питання щодо пониження рівня їхньої школи. Зараз навчальний заклад має 1-2 ступінь акредитації, що дозволяє навчати тут дітей з 1 по 9 класи. Якщо рівень понизять до 1 ступеню, тут залишиться лише початкова школа. Та батьки впевнені, таке пониження – це перший крок взагалі до закриття навчального закладу. Ми схвильовані тим, що нашу школу спочатку пропонують знизити до 1 ступеня, школа потім автоматично закривається. Олена Козакова – мати учениці 2 класу. Її донька має серйозні проблеми зі здоров'ям. Тож необхідність возити дівчинку до школи у сусіднє село може стати великою проблемою, каже жінка. Буває такий момент, де в неї може бути приступ кашля, тому що це все зв'язано і з легочною. Хвороба називається муковісцидоз. Там і легочна система. В неї може бути приступ кашля. Тут вчителька подзвонила, я сюди прибігла, 2 хвилини я на місці. Олену підтримує більшість батьків. Кажуть, школа у них гарна і переводити дітей до іншої не бажають. Моїй дитині тут добре, розумієте? За нею тут уход, за нею доглядають, за нею я безпечна, що все, якщо навіть щось з дитиною буде не так, їй допоможуть. Тут дуже хороші вчителі, тому що у мене дитина лише плаче, вона не хоче тут ходити. В районній адміністрації переконують, ні про яке закриття школи не йдеться. А от рівень дійсно хотіли понизити, бо школа, кажуть, малокомплектна, в класах навчається по 5-7 учнів, 9 класу взагалі немає. В школі не вистачає обладнання, немає комп'ютерного класу, і все це негативно впливає, в першу чергу, на якість навчання. На жаль, у школах з малою наповнюваністю учнів вчителі не мають повного навантаження з одного предмету. Тому і викладають навчальні предмети. Один фахівець може викладати 2, 3, 4, 5, а то й 6 предметів. Працюючи над підвищенням якості освіти, ми відшукуємо шляхи, яким же чином можна цю якість освіти піднімати. В Петрівській школі учнів дійсно небагато – лише 70 на 8 класів. Але якщо в середніх класах по 5-6 дітей, то наповненість молодших класів більша – від 11 до 14 учнів. Тож і батьки, і педагоги впевнені – у їхньої школи є майбутнє. На наступний навчальний рік планують набрати вже 18 першачків. Закінчується навчальний рік, починається новий навчальний рік, де вже 5 клас, 13 учнів, поповнює нашу старшу школу. І далі буде, ті вибувають менша кількість, а прибуває більша кількість. Вибуває менша, а прибуває більша. З кожним роком, біда цей час, цей рік, але не зменшується за рахунок того, що початківців мало йде, а навпаки, збільшується за рахунок того, що початківців більше. Вони витісняють оцю малу кількість. Директорка каже, лише 2 роки тому зробили тут ремонт. Діти навчаються в комфортних умовах, як могли облаштували спортивну залу. Зараз малеча саме готується тут до свята останнього дзвоника. Наша школа дуже чудова. Тому що тут весело. А це вже Зеленоярська школа, і звідти дуже добре видно село Петрівка, тут до нього, як до сусідньої вулиці, можливо, метрів 500 чи максимум 800. Саме до цієї школи очільники Миколаївського району і хочуть перевести учнів середніх класів з Петрівки. Розташована поруч, шкільний автобус для підвозу дітей є. Школа велика, має 3-й рівень акредитації, тобто діти можуть тут навчатися не до 9-го, а до 11-го класу.
Втім, в класах тут теж менше, ніж по 10 учнів, тож якщо сюди прийдуть петрівські школярі, буде забезпечене повноцінне наповнення. У нас є, ну скажімо так, більшість відсоток всього того, що потрібно, для того, щоб дійсно дати повну освіту для наших випускників. Це і кабінети оснащені, є актова зала для відпочинку, для проведення позашкільних заходів, позаурочних заходів. Є два спортмайданчики, є прекрасна актова зала, комп'ютерних два класи є. Та справа не тільки в якості освіти. Головна проблема – нестача коштів в районному бюджеті. Тому під загрозою пониження ступеня опинилася не тільки Петрівська, а ще й Петрово-Солоницька школа. Теж першого-другого ступеню, теж з малою наповненістю, до того ж у жахливому матеріальному стані. У середу, 5 квітня, питання про долю цих шкіл винесли на розгляд депутатської комісії з питань освіти Миколаївської райради. Начальник фінансового управління району Володимир Свічинський наголосив, що тільки на утримання Петрівської та Зеленоярської шкіл їм потрібно на рік 1 мільйон 121 тисячу гривень. Втім, район має змогу виділити лише близько 500 тисяч, а це усього 44% від потреби. Значить, таким чином у нас виходить дисбаланс по цій території. Який? 1 120 000 мінус наших 500, виходить 623 тисячі гривень, просто не вистачає нам на ці дві школи. Та батьків, які теж прийшли на засідання комісії, ніякі доводи не переконують. Це дітки передали райдержадміністрації. Вони писали, малювали і просили. Хочете зберегти школи – допомагайте, кажуть у райдержадміністрації. І звернулися з таким проханням до сільських голів. Ті погодились. Кір'яківська сільрада змогла виділити на свої дві школи 800 тисяч гривень. А от у Петрівці знайшли лише 250, при потребі у 625 тисяч. Цього вистачить лише до початку нового навчального року. Але депутатська комісія підтримала батьків і майже одностайно проголосувала за те, щоб школи працювали у звичному режимі. Батьки такою підтримкою задоволені. Всі одноголосно нас підтримали. За це ми дуже їм вдячні. Це маленька перший шаг маленької нашої перемоги. А от голову райдержадміністрації таке рішення не влаштовує. На жаль, депутати цю пропозицію не підтримали, але я вважаю, що ми цими такими рішеннями, це не популярні рішення, тому депутатський корпус не хоче на себе брати відповідальність. Але цими рішеннями ми не даємо можливість дитині, в першу чергу, розвиватися і мати якісну освіту. Алла Воробйова впевнена, це лише відтермінування і затягування проблеми, адже до кінця року коштів все одно не вистачить, і їм доведеться знову повернутися до цього питання. Ірина Заїка, Андрій Заворотній, Богдан Іванов. Спеціально для «Крапок над і».